Мене звати Віталій Овчаренко, донеччанин, член правління Української народної ради Донеччини, Луганщини, член громадської організації «Майдан Літорг». Як виникла ідея проєкту про колаборацію, як він взагалі правильно називається? Ну, взагалі ідея про законопроєкту про захист державності від проявів колабораціонізму з'явилася ще починаючи з 2014 року. Я дуже часто багато спілкувався з донеччанами, які живуть в окупації на незвільнених територіях, які переїзд стали вимушеними переселенцями. І у всіх них постійно виникала думка, що ми будемо робити з тими людьми, які співпрацювали з російським окупантом. І взагалі, як цей законопроект, якщо він буде прийнятий, може допомогти в реінтеграції Донбасу? Якщо законопроект буде прийнятий, він може допомогти в реінтеграції Донбасу наступним чином. Він якісно подає і конкретно подає правила, що таке є кооперація, що таке не є кооперація. Тобто широко, на широкому загалі люди, які проживають в окупації, можуть спростовувати чутки, такі хибні уявлення, що вони всі співпрацюють з окупантом. Відповідно до нашого законопроекту чітко окреслено, хто є кооперантом, хто співпрацює з окупантом. Тобто вже не можна буде огульно всіх називати, що на Донеччині, Луганщині живуть ті люди, які співпрацюють з окупантом. Хорошо, хто має боятися? Хто, власне, може бути визнаний колаборантом і яким чином? Відповідно до нашого законопроекту, визначати, хто є колаборантом, буде спеціальні створені комісії при президенті України, але колаборантом будуть вважатися ті люди, які співпрацювали, або так звані депутати, або люди, які співпрацювали в засобах масової дезінформації, або керівники структурних підрозділів так званих колабораціоністських структур. Що таке колабораціоністські структури? Колабораціоністські структури – це так звані міністерства, окупаційні міністерства, так звані там ЛДР, або ДНР. Ось це є колабораціоністські структури. І яка може бути наслідок з того, що вони визнані колаборантами для цих конкретних людей? Якщо вони не потраплять під дію Карного кодексу України, або ж будуть амністовані, але попадуть під дії нашого законопроекту, то вони будуть позбавлені мати права займатися професійною діяльністю строком від 5 до 25 років. Що таке професійна діяльність в даному випадку? Професійна діяльність – це якщо людина, яка працювала в засобах масової дезінформації окупаційних структур, і називала себе журналістом, вона буде позбавлена права взагалі бути причетною до журналістики на строк, визначений комісією, або так звані депутати, які сидять в так званих органах управління окупаційної адміністрації, вони теж будуть позбавлені відповідного права. Або ті ж самі лікарі, і особливо чітко треба буде переглядати позицію вчителів, і взагалі освітян. Тому що ми маємо цілу низку свідчень, коли вчителі декотрі з вчителів на окремих територіях співпрацювали з окупантом, і ось саме там особливо буде конкретна перевірка фактів співпраці нашою комісією. І якщо буде визначено, що в кожному випадку, що вчитель співпрацював з окупантом, він буде позбавлений права займатися професійною діяльністю, тобто мати стосунок до освіти. Добре. І як ти оцінюєш ймовірність ухвалення цього законопроекту? Ми вже провели широкову консультацію з депутатами та з різними державними структурами. Я оцінюю шанси за те, що законопроект буде прийнятий за закон, як досить оптимістичний. А ще раз, як його можна знайти, який номер законопроекту? Цей законопроект про захист державності від проявів колабораціонізму розміщений вже на сайті Верховної Ради. Він зареєстрований депутатом від Народного фронту Сергієм Висоцьким та Андрієм Левусом. Він має назву 2547 на сайті Верховної Ради. Дуже раджу всім прочитати для того, щоб знайти всі необхідні відповіді і не користувати, не повторювати ті міфи, які на рахунок нього дуже багато хто створює і дезінформує громаду.